Авіакомпанії світу припиняють польоти до материкового Китаю. Росія частково закриває кордони з цією країною. Всесвітня організація охорони здоров'я проводить екстрене засідання, а в Китаї вже інфіковано майже 8 тисяч осіб. Уся нова інформація про поширення коронавірусу в матеріалі Тетяни Логунової. Пасажири в захисних масках чекають посадки в аеропорту Франкфурта на Майні. Найбільша авіакомпанія Німеччини «Люфтганза» сьогодні здійснює останній рейс на материковий Китай. Після цього польоти припинять приблизно до середини лютого. Я не боюся летіти, адже вірусом уражене лише місто Ухань, а не вся територія Китаю. Влада вживає всіх заходів, щоб узяти ситуацію під контроль. До Уханя вже завтра вилетить літак Бундесверу з групою медиків на борту, щоб евакуювати додому близько сотні громадян Німеччини, які живуть у китайському мегаполісі. Усіх пасажирів після прильоту відправлять на карантин. Німці планують перевірити усіх, хто повернувся з Уханя на новий коронавірус. Так само, як це зробили в Японії. Там уже евакуювали своїх громадян та провели відповідні тести. Результат виявився позитивним у трьох осіб. При цьому жодних симптомів хвороби у цих людей не було. А в Південній Кореї плани уряду відкрити карантинні центри для громадян, які прилетіли з Уханя, призвели до протестів. Місцеві заблокували під'їзди до будівель, а представників влади закидали яйцями. У мене двоє маленьких дітей. Через те, що тут будують карантинний центр, я була змушена відвести їх до батьків у інше місто. А біля берегів Італії на карантині цілий круїзний лайнер, на борту якого майже 7 тисяч людей. Сьогодні вранці у двох пасажирів сімейної пари з Китаю різко піднялася температура і почався сильний кашель. У подружжя вже взяли аналізи на новий коронавірус. Поки не встановлять результати, усім пасажирам категорично заборонили покидати корабель. У самому ж Китаї щодня звітують про поширення вірусу. Станом на сьогодні ми маємо інформацію про 7700 інфікованих. Майже 1500 з них у тяжкому стані. 170 людей померли. Нові цифри сьогодні обговорюють на екстреному засіданні Всесвітньої організації охорони здоров'я. Експерти мають вирішити, чи оголошувати надзвичайну ситуацію. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер».